Політичні сили Дніпропетровщини використовують для самореклами всі можливі ресурси. Активніше, ніж зазвичай, ремонтують дороги, школи, лікарні, заклади культури, встановлюють агітаційні намети, проводять вуличні заходи. За спостереженням політологів, кандидати інколи вдаються і до заборонених методів агітації. Більше про порушення виборчого законодавства у Дніпрі у студії «Відкритого» розповість голова Комітету виборців України Станіслав Жолудєв. Вітаємо вас, Станіслав. Розкажіть, будь ласка, а як стартувала виборча кампанія у Дніпрі? Вона стартувала за календарним графіком 5 вересня цього року і почнеться вже активна фаза агітації після того, як будуть зареєстровані певні політичні сили та конкретні кандидати. Все, що ми бачили до цього моменту, це ще не є агітацією. Це фактично розповсюдження політичної інформації про свою політичну партію. Тому у нас, як правило, намагаються гравці політичні, які вже впевнені, що вони будуть реєструватися як кандидати, будуть реєструвати свої партії, вони починають заздалегідь, бо до реєстрації вони це можуть робити майже безконтрольно. Не треба складати спеціальних кошторисів, не треба звітувати перед територіальними виборчими комісіями про витрати з виборчих фондів, спеціальних банківських рахунків. А як, за вашими спостереженнями, учасники виборчого процесу дотримуються правил? Те, що ми спостерігали, це певне нехтування представниками окремих політичних сил у складі виборчих комісій своїми обов'язками. Це прямий обов'язок, прописаний законодавством, наприклад, брати участь у роботі виборчих комісій, брати участь у засіданнях виборчих комісій. Але перші засідання проходили, наприклад, без участі представників правлячої партії, яка має переважну більшість членів комісій в усіх територіальних виборчих комісіях Дніпропетровщини, наприклад. Далі, що ми спостерігаємо? Ми впевнені, що ці політичні сили зареєструють свої партії, місцеві осередки для участі у місцевих виборах, а також будуть висувати кандидатів. Поки що це не сталося, але ми знаємо, що це вже буде 100%. І вони вже починають певні, так скажемо, махінаційні рухи. Тобто збір персональних даних громадян, особливо коли цей збір відбувається незрозумілим шляхом, без підтвердження, без дозволу громадянина на збір та обробку його персональних даних. От ми вже кілька тижнів спостерігаємо, як представники від правлячої політичної партії, вони організовують поїздки, наприклад, екскурсійні послуги з Дніпра до Харкова. Причому це організовується абсолютно простим шляхом через заповнення анкети в інтернеті, на сайті, без запитання про дозвіл та використання персональних даних людей. Тобто люди, які заповнюють таку анкету, вони навіть не підтверджують своєї згоди на збір цих даних. А як будуть вони використані? Ну, ми можемо тільки гадати. Ну, уявіть собі, певна політична сила має списки людей з прив'язкою до їх адреси. Вони можуть перевірити це шляхом звірки фактично списку виборців, чи з'явились ці люди на виборчу дільницю. А оскільки там, крім іншої персональної інформації, містяться, наприклад, номери телефонів, то ще можуть і телефонувати таким людям і пропонувати їм щось, участь в якихось фальсифікаційних, махінаційних діях. А це, між іншим, це кримінальні злочини. І навіть погрожування і шантаж виборців, чому ви не з'явилися, прийдіть, проголосуйте. Це фактично розглядається навіть за міжнародних стандартів виборчих процедур як кримінальний злочин. Ви сказали про збір персональних даних і потім їх використання для агітації чи навіть залякування людей. Це є так звані виборчі сітки? Так, це і мається на увазі. Ну, виборча сітка – це дуже широке поняття, вона може бути різною. Від прямого підкупу людей, які знаходяться в цій сітці, до тиску на них, до примушення приходити і голосувати або до примушення їх фотографувати бюлетені в кабінах для таємного голосування з майбутнім пересиланням фотографії заповненого бюлетеня, що також є порушенням таємниці голосування, і це підпадає під кримінальний злочин. Тобто будь-які ознаки підконтрольності вибору людини, а вибор може бути тільки таємним і вільним, вони вже натякають на використання певних так званих сіток під час виборчої кампанії. Ну, тоді найголовніше, що ж передбачено за порушення правил передвиборчої агітації? За порушення правил передвиборчої агітації у нас передбачені до певних порушень – це адміністративні стягнення, складання адміністративного протоколу, це або штрафні санкції, або громадські роботи. А починаючи, наприклад, з суми 63 гривні і все, що більше, або за особливо тяжкі випадки, передбачена кримінальна відповідальність. І вона 157-160 статті Кримінального кодексу України, там передбачено за різні речі від 3 до 9 років ув'язнення за різної форми порушення. Добре, дякую вам, що завітали на «Відкритий». Сьогодні у студії був Станіслав Жолудєв, голова Комітету виборців України. Говорили про старт виборчої кампанії та як її учасники дотримуються правил.